Чернігові з 1 січня 2021 року змінюється розмір плати за навчання у закладах позашкільної мистецької освіти. Таке рішення прийняли на засіданні виконавчого комітету Чернігівської міської ради 17 грудня. Відповідно до положення, розмір плати за навчання встановлюється один раз на рік. При підготовці рішення провели моніторинг по містах України, радилися з директорами мистецьких шкіл і вже потім визначили показники по кожному музичному інструменту. Тож з нового року навчання грі на гітарі, синтезаторі, фортепіано становитиме 320 гривень на місяць, на баяні, бандурі, домрі, балалайці – 200. На духових та ударних інструментах, скрипці та віолончелі – 240 гривень. На хореографічному, образотворчому, художньому та хоровому відділеннях – 300 гривень. На театральному – 320 гривень на місяць. Встановлення нових розмірів плати має покращити фінансовий стан мистецьких закладів, частково покриє видатки, пов'язані з їх функціонуванням, а це зменшить фінансове навантаження на міський бюджет.